Доброго вечора. В ефірі Суспільного телебачення «Поділля Центр». Випуск новин. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Коротко про головні події дня. Опалювальний сезон у Шепетівці планують розпочати 22 жовтня. Таке рішення сьогодні ухвалив виконком Шепетівської міської ради. Мовчазна хода за свободу відбулась у Хмельницькому. Акція приурочена Європейському дню боротьби з торгівлею людьми, які відзначають 18 жовтня. На Хмельниччині стартує проект, мета якого – дослідити, як реформи 2016 року вплинули на діяльність дільничних поліцейських на місцях. Відкрита першість з легкої атлетики відбулась в обласному центрі. Опалювальний сезон Шепетівці планують розпочати 22 жовтня. Таке рішення сьогодні ухвалив виконком Шепетівської міської ради. Міський голова Михайло Полодюк каже, виконання рішення під питанням через борги місцевого теплопостачального підприємства «Нафтогазу». Нагадаємо, минулий опалювальний сезон в Шепетівці розпочався пізніше більш ніж на місяць. Сьогодні збирався виконком Шепетівської міської ради, який розглядав і питання про початок опалювального сезону. Плануємо, що в Шепетівці розпочнеться опалювальний сезон з 22 числа, тобто з понеділка. Теплорозподільне підприємство ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», каже заступниця директора, до опалювального сезону готове. Підприємство повністю технічно готове до початку опалювального сезону. Юрист ПрАТ «Шепетівка ГАЗ» каже, опалювальний сезон у місті може не розпочатися вчасно, бо підприємство «Шепетівка Енергоінвест» має мільйонні борги за попередні роки. Ми маємо об'єктивні причини, скажімо так, вважати, що опалювальний сезон в місті Шепетівка 18-19 року теж буде розпочато невчасно, оскільки заборгованість перед ПАТ НАК «Нафтогаз України» на сьогодні становить «Енергоінвеста» 56 мільйонів. І за таких умов дане підприємство, тобто НАК «Нафтогаз України», не буде здійснювати постачання і виділяти номінації для ТОВ «Шепетівка Енергоінвест». Заступниця директора «Шепетівка Енергоінвест» каже, борги дійсно є. Офіційний борг нашого підприємства на сайті НАК «Нафтогаза» – це 56 мільйонів гривень. За 18-й рік борг підприємства – 10 мільйонів гривень. Але на сьогодні не відшкодована державою пільга і субсидія нашому підприємству у сумі 4,7 мільйона гривень та різниця в тарифах. З 2012 року невідшкодована різниця в тарифах на суму 40 мільйонів гривень. Після затвердження тарифу в 2017 році органами місцевого самоврядування і по сьогодні вже сформована різниця в тарифах 10 мільйонів гривень. І ці 10 мільйонів мають відшкодовані бути вже з місцевого бюджету. Шепетівський міський голова пояснює, тарифи затверджували за поданням листа директора Шепетівка Енергоінвест. В червні місяці вони нам прислали листа, що ми нібито винні по різниці в тарифах більше 5 мільйонів. Потім був лист в межах там 7, зараз нещодавно був 9 з копійками. Ну, а на сьогодні вже їхній директор стверджує, що вже більше 10 мільйонів. Я не знаю, звідки вони беруть ці цифри. Міська влада вирішила розірвати договір на довгострокову оренду теплопостачального підприємства з Шепетівка Енергоінвестом, каже мер міста. Сесія міської ради прийняла рішення про розірвання концесійного договору. Енергоінвест, звичайно, не погодився з цим. Проходимо вже друге коло судів. Нагадаємо, минулого року через борги «Нафтогазу» Шепетівка «Енергоінвест» не розпочав опалювальний сезон вчасно. 13 листопада здійснено самовільне розпломбування всіх котелень, які знаходяться в них на обслуговуванні, і розпочато несанкціонований, скажімо так, опалювальний сезон. Наше підприємство задля встановлення законності звернулося до правоохоронних органів, саме Національної поліції, із заявою про вчинення кримінального правопорушення. За даною заявою було порушено провадження, відповідно внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, повинні були бути вжиті певні дії. За минулий опалювальний сезон Шепетівка Енергоінвест втратив шосту частину абонентів та наростив дебіторську заборгованість. Раніше підприємство мало обслуговувати 6 тисяч абонентів. За цей рік відійналась вже 1000 абонентів. На сьогодні дебіторська заборгованість населення становить 9 мільйонів. Тисяча абонентів, кажуть у Шепетівка ГАЗ, отримали дозволи встановити індивідуальне опалення. Встановити індивідуальне опалення в своєму помешканні коштує недешево. Приміром, для трикімнатної квартири ось у такому будинку на проспекті Миру 38 – це майже 50 тисяч гривень. Але вже 20 мешканців цього будинку його встановили. Коли дочка поїхала, заробила грошей, раз, другий раз, оце ми підключили в цьому році. А хто має пенсію,
Він її в житті не підключить. Індивідуальне опалення встановив і мешканець цього будинку Віктор Савчук. 5 градусів в квартирі. Це потрібно було включати для дітей масляні каміни. Ну, практично цього тепла і не було, як такого, тому що дуже багато грошей. Треба було не тільки на те, що йшло на світло, а дуже багато йшло на лікування дітей. Заступник голови правління ПрАТ Шепетівка ГАС Анатолій Пращур каже, індивідуальне опалення може не врятувати від холоду. Якщо енергоінвест самостійно почне знову відбирати газ, то газотранспортна організація «Укртрансгаз» самі вони зобов'язані прикрутити засувку на центральній газорозподільній станції Шепетівка, в місті Шепетівка. І тоді після цих дій тиск і кількість газу, об'єм газу, який буде поступати на мережі ПрАТ Шепетівка ГАЗ, буде обмежено до такого ступеню, що якщо будуть працювати, наприклад, котельні, то тоді буде зникати газ, не запустяться індивідуальні котли. Та мер Шепетівки запевняє, коли концесію розірвуть і повернуть теплопостачальне підприємство в комунальну власність міста, все налагодиться. Якщо він, як комерційна структура, не справляється своїми обов'язками, йому легше всього по актах прийомопередачі повернути на майно в комунальну власність і протягом 5 днів ми оформляємо акти прийомопередачі, затверджуємо сесію, їдемо і домовляємося самі з НАК «Нафтогазом». Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Льотну документацію на літак Су-27 вилучила військова прокуратура на двох аеродромах Старокостянтинова та Миргорода Полтавської області. Про це повідомив прес-секретар військової прокуратури Центрального регіону Андрій Кисельов. І стало відоме ім'я американського пілота, який загинув в авіакатастрофі. Нагадаю, винищувач Су-27 розбився 16 жовтня близько 17 години на Вінниччині. Злетів він з аеродрому у Старокостянтинові, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника прес-центру командування повітряних сил Збройних сил України Дмитро Струтинський. За його словами, екіпаж літака складався з двох пілотів – українця Івана Петренка та пілота повітряних сил Нацгвардії Сполучених Штатів Америки Сета Нерінга. Обоє загинули. Винищувач Су-27 належав 831-й бригаді тактичної авіації із Миргорода Полтавської області. Військова прокуратура Центрального регіону продовжує розслідування падіння військового літака. На місці працює група офіцерів командування повітряних сил Збройних сил України, провідні спеціалісти літаючої лабораторії та інші фахівці. На даний час вони збирають матеріали для розслідування та встановлення причин авіакатастрофи. Попередніх висновків поки що немає. За заявами Національної поліції, які вони заявляють, що вони були знайдені бортові самописи літачні. Мовчазна хода за свободу відбулася в Хмельницькому. Акція приурочена Європейському дню боротьби з торгівлею людьми, який відзначають 18 жовтня. Про це повідомила організаторка заходу Оксана Устинова. За її словами, мета мовчазної ходи – це привернення уваги громадськості до небезпеки потрапляння в ситуацію торгівлі людьми та підвищити рівень обізнаності населення. Як відбувалася мовчазна хода, ви зараз бачите. Якщо говорити про статистику по Хмельницькій області, то в нашу організацію ми працюємо вже 15 років як сервісна організація, тобто надання допомоги постраждалим особам. А це більше 4000 постраждалих за 15 років отримали допомогу від нас. А якщо про сьогоднішню статистику говорити, десь близько 10, в районі 10 постраждалих щомісяця звертаються до нас, розповідають про ті історії страшні, які з ними трапилися. Або це було в 18-му році, або попередні роки. Торгівля людьми – це важкий злочин, і терміну давності для неї не існує. За словами старшого оперуповноваженого з особливо важливих справах відділу з боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми обласного управління Нацгвардії області Тараса Керницького, на території Хмельниччини з 2011 року кількість скоєних злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми, збільшилася. На жаль, сумна статистика. За 2017 рік було задокументовано два факти, станом на 2018 – три. Від початку року відділом по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, в головного управління в Хмельницькій області, було задокументовано три факти на території Хмельницької області, а саме два факти передачі дітей в оренду і один факт продажу в другу сім'ю для виховання мамою дітей. На жаль, якби це
велика проблема – це кримінальна відповідальність за це. Санкція статті передбачає від 3 до 15 років Кримінального кодексу за статтею 149. 196 дільничних офіцерів поліції обслуговують населення Хмельницької області. В середньому один дільничний обслуговує понад 6,5 тисяч сільського населення та майже 8 тисяч людей, котрі проживають у містах. Про це повідомила член громадської організації «Астар» Юлія Мазур. Саме вони взялися за розробку грантового проєкту «Адвокаційна компанія» у сфері організації дільничних офіцерів поліції на місцевому рівні. 15 населених пунктів у Волошинській та Лісогриневецькій об'єднаних територіальних громадах обслуговує дільничний офіцер Хмельницького райвідділу поліції Сергій Гончаренко. Загальна кількість населення у цих громадах нараховує майже 9 тисяч чоловік. Приходжу на роботу, отримую автотранспорт, по мірі можливості отримую планшет робочий, на який приходять повідомлення. І на 9-ту годину приїжджаю сюди до сільської ради Олишина або Лісовий Гринівець. Якщо є якісь повідомлення в даному населеному пункті, я їх вирішую і вже тоді поступаю вже в розпорядження керівництва. Якщо десь потрібно виїхати чи якісь там заходи здійснюються з моєю участю. Жителька Олишина Алла Панасюк зверталася до дільничного з проханням, аби той провів виховну роботу з її 16-річним сином. Завідувачка Олишинським клубом Лариса Дейчук викликала дільничного через бійки у місцевому клубі. Син неслухняний в мене був, визивали, але він нам допоміг. Ну, не слухався, тікав, в школу не йшов. Так, Сергій Володимирович? Не слухався мене, але зараз все добре. До дільничного багато разів зверталися, і багато людей, і тут були крадіжки. В клубі була бійка, і під клубом я визивала, і участковий розбирався з дітьми. Для поліпшення роботи дільничного офіцера в Волошинській об'єднаній територіальній громаді планують закупити камери спостереження. Вартість однієї – 20 тисяч гривень, каже голова Волошинського ОТГ Віталій Осядлий. Зараз ми прийняли програму про розвиток співпраці з поліцією, маємо закупити відеокамери, поставити в населених пунктах при в'їзді і виїзді з населених пунктів, щоб працівники поліції могли відстежити, якийсь автомобіль проїде. Сергій Гончаренко дільничним працює з 2014 року. Каже, тоді обслуговував 3 тисячі населення. Після реформи правоохоронних органів у 2016 році штат дільничних в області з 383 посад скоротився до 143. Та у 2017 році штат збільшили на 53 посади. Загалом до реформи поліції дільничний обслуговував 3,5 тисячі населення, після – 10 тисяч. Такі дані наводить член громадської організації «Астар» Юлія Мазур. Саме вони взялися за розробку грантового проєкту «Адвокаційна компанія у сфері організації дільничних офіцерів поліції на місцевому рівні». Суть проєкту полягає у тому, щоб дослідити, як реформа 2016 року вплинула на діяльність дільничних поліцейських на місцях. І саме як від цієї реформи, чи погіршився, чи покращився рівень безпеки у громадах, а саме на рівні ОТГ. При спілкуванні з поліцейськими ми з них запитували, які взагалі от є зараз нагальні такі проблеми. Вони говорили, що дуже збільшилася кількість навантаження на одного дільничного поліцейського після реформи. У 2016-2017 році була затверджена інструкція по організації діяльності поліцейських, і дане навантаження воно було зменшено. І зараз становить в середньому по Україні 6600 осіб. Але це все одно в два рази більше, ніж до проведення реформи. На Хмельниччині проект будуть проводити у Колибаївській, Наркевичській і Сатанівській об'єднаних територіальних громадах. В його рамках дільничні офіцери анонімно відповідатимуть на спеціально розроблений опитувальник. З наступного тижня і до середини грудня будуть проводитися інтерв'ю. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Прем'єрний показ мультидисциплінарного проєкту «Розділуй» відбувся в Хмельницькому міському будинку культури. Обласний центр став одним із чотирьох міст України, де його презентували. «Розділуй» – це перформанс режисерки Ольги Михайлюк та українського поета Сергія Жадана. Свої вірші він зачитував у музичному та відеосупроводах. На прем'єрі мультидисциплінарного проєкту «Розділуй» побувала Анастасія Олексюк. Музика.
Мультидисциплінарний проект «Розділові» створений у 2014 році. За цей час у ньому змінились не тільки текстуальне наповнення, а й додались нові учасники із Білорусі та Польщі. Це дуже особливий проект, одразу треба зазначити. Його учасники живуть в різних містах, навіть в різних країнах. Тобто музиканти у нас приїхали з Польщі і з Білорусі. І учасники цього проекту, вони мають дуже багато власних якихось там індивідуальних творів, проєктів, кожен в своєму напрямку. Але от раз на рік, раз на рік вони збираються в Розділові. Перформанс «Розділові» авторства режисерки Ольги Михайлюк та українського поета Сергія Жадана у Хмельницькому демонструється вперше. Щоб побачити проект вживу, Денис Карабань приїхав сюди із Сум. Розповідає, що із творчістю Сергія Жадана знайомий вже близько 16 років. Так склалося, що мені простіше приїхати в Хмельницький на Жадана, ніж він приїде до нас. Проєкт «Розділові» мені цікаво було, як це поєднується його вірші і музика там, де він, якщо можна так сказати, співає в собаках, то тут він просто буде начитувати і це буде щось гратися. Тобто цікаво таке поєднання. Хмельницькі вчителі Людмила Міль та Валентина Ксьонова прийшли на презентацію проекту із бажанням дізнатись про нову сучасну поезію. Вчителі повинні все бачити, все чути. І вони повинні йти в ногу з часом. В ногу, якщо так можна сказати, з часом. Тому вчителі тут і присутні. Очікую гарних, приємних вражень. Запросила мене моя учениця. Я спочатку так сприйняла з долею такого, іронії, скептицизму. Кажу, Оксана, я цей модернізм сучасний, напевно, не зрозумію. Вона каже, от ви прийдіть і побачите. Проект «Розділові» поєднує у собі живу та електронну музику, поезію та рухомий відеоряд. Це така ціла історія поетична, яка поетична, музична і візуальна, тут я себе поправлю. Вона буде тривати близько 2 годин. В цьому, мабуть, і перевага таких творів мистецьких, що кожен може для себе проінтерпретувати по-своєму. Тому що, як ви знаєте, поезія, музика, візуальна – це такі дуже об'ємні історії, які про все одночасно. Мені здається, що от ви будете запитувати в глядачів, які вийдуть з вистави, що кожен про щось своє розкаже, про що був цей твір. Презентація оновленого проєкту «Розділові» відбувається раз на рік у різних містах України. Анастасія Олексюк, Володимир Паламар, новини «Поділля Центр». Відкриті змагання з легкої атлетики відбулися в обласному центрі. У них взяли участь юнаки та дівчата молодшої шкільної групи. У відкритій першості змагалися спортсмени з Хмельницького, Нетішина, Городка, Дунаївців і Жмеринки. Про перебіг змагань розповість Ірина Хижа. В обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді проходить відкрита першість обласного центру з легкої атлетики. У змаганнях беруть участь спортсмени 2007 року народження і молодші. Дітки є зовсім маленькі і вони тільки почали займатися. Є діти, які вже займаються певний час, тому вже в них є і певні рухові навики, і більш кращі фізичні можливості. Але загалом радує те, що діти є, діти приїжджають, діти намагаються показувати найкращі результати, в кого краще, в кого гірше. Тим не менше, зараз дуже важливо для таких дітей змагатися, отримувати змагальну практику. У дистанції на 60 метрів було 9 забігів серед юнаків і 8 серед дівчат. 11-річний легкоатлет з Хмельницького Денис Салюк під час фінального забігу посів перше місце серед юнаків. Його результат – 8,71 секунди. Мені було дуже страшно, що я не зробив фальстарт, щоб мене не зняли в фіналі і щоб нормально пробігтися. Мені дуже подобається легкоатлетика. Я ще з садика дуже швидко бігав, постійно просив пробігти круг. Мій папа і мама теж займалися спортом. Я захотів теж займатися таким спортом. 10-річна Катерина Крушинська легкою атлетикою займається 2 роки. Під час фінального забігу відстань 60 метрів вона подолала за 8,79 секунди. Я дуже хвилювалася. Я хотіла зайняти перше місце.
перед фіналом мені було дуже страшно, я думала, що в мене нічого не вийде, але я зібралася і постаралася виграти. Я люблю займатися легкою атлетикою, бігати, стрибати в довжину. Мені подобається цей спорт. Наступні змагання з легкої атлетики для спортсменів молодшої шкільної групи відбудуться 17 листопада у Вінниці. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Спортсмени Хмельниччини в складі збірної команди України здобули командне золото чемпіонату Європи з бойового самбо в Чехії. Участь у цих змаганнях брали 220 самбістів з 14 країн Європи. Президент обласної федерації бойового самбо Олександр Марчук повідомив, чемпіонат Європи відбувався одразу після чемпіонату світу з джиу-джитсу, і спортсмени змагалися 3 дні поспіль. Але мають нагороди, каже Олександр Марчук. Мають право виступати в чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи спортсмени, які попали в списки, в міністерські списки за результатами чемпіонатів України. Тут було наших представників 5 чоловік, один по травмі знявся, Феді Рябков став 5-разовим чемпіоном Європи, Марчук Антон став серед юнаків 2-разовим чемпіоном Європи. Це представники Хмельницького, спортивний клуб «Комбати». І також Андрій Шамрай 2-е місце зайняв серед юнаків старших, Пересвіт Шепетівка. І Гнатів Данило, «Комбат» Хмельницький, зайняв 3-е місце. Готували Рудіч Олег, Будзихівський Вадим, Марчук Олександр, Дмитрач Дмитро. На цьому наш випуск завершено. До побачення.